Питання про допомогу, так? Тобто ми чули про те, що у суботу пройшов гуманітарний вантаж від українського Червоного Хреста. Коли ми телефонували, власне, у Червоний Хрест, українську службу, то ну, ми були здивовані, тому що, насправді, ми, як журналісти, які ніби варяться так, в інформпросторі, думали, що це є перший гуманітарний вантаж, оскільки президент заявляв про те, що туди має щось надійти. Але вони кажуть про те, що це насправді не перший вантаж, і вони вже давно туди щось засилають. Але ми про це й не чули, не знаємо, чи бачили ви їхніх представників, і що це за вантаж, і наскільки він допомагає мешканцям, і чи його вистачає насправді. Якщо казати саме про Червоний Хрест, так, про Червоний то я Хрест. Думаю, що треба говорити не про український Червоний Хрест, а про Міжнародний комітет mm-hmm. Червоного Хреста. Бо саме Міжнародний комітет Червоного Хреста відкрив свій офіс у Донецьку другий раз, бо першого разу це було ще влітку, і коли загинув їх працівник, вони вирішили закрити свій офіс, а потім знову його відкрили. І дійсно Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, він надає суттєву допомогу Донецьку. Це дійсно так. Їх вантажі почали приходити, і вони мають дуже добрі обсяги для того, щоб надавати допомогу. Але я вважаю, що їх першочергової допомоги потребують не сам Донецьк, бо в Донецьку дуже добре представлені інші донори. Такі, наприклад, як фонд Ріната Ахметова, гуманітарний штаб «Поможем», їх обсяг для самого Донецьку є дуже суттєвим. Він дійсно допомагає людям пережити цей період та не померти з голоду. А Червоний Хрест має йти у ті міста, до яких інші організації потрапити не можуть. Це в першу чергу міста у регіонах, бо наша група «Відповідальні громадяни», ми почали виїжджати з Донецька до інших міст регіону і побачили, що там гуманітарна ситуація є більш важкою, ніж у Донецьку. Угу. Я навіть кажу, що ми в Донецькій житті не бачили по сравненню з тим, що є в маленьких городах області, таких як Сніжне, Шахтарськ, Торез, маленькі міста Мросівського району. Я можу навести приклади із числами. Ми поїхали на 2 тижні тому, ми побували у маленькому селищі Комунар, у якому були дуже істотні бойові дії. До 40% житлового фонду цього селища зруйновані унаслідок бойових дій. Місцеві мешканці, вони відремонтували своїми силами якісь будівлі і намагаються там жити. Зараз там залишилося 2400 людей у маленькому селищі. З них 1695 – це пенсіонери. 800 з них старші за 65 років. В цих людей немає жодних коштів для існування. Але у селищі з працюючих людей лише 400 людей, які працюють. І 300 – це діти. У селищі працює школа, до неї ходять 120 дітей та навіть дитсадок. Годує людей церква місцева 2 рази на тиждень. Церква звідки бере гроші 2 рази на тиждень? Церква живе за... Десятина? Ну, тобто ми знаємо, я що не думаю, що це десятина. Я думаю, це звідки... частне пожертвування. Люди приносять. Якісь люди. Бо ми маємо розуміти, що у Донецькій області, у Луганській області, на Донбасі взагалі, дуже велика плотність населення. Це дуже індустріалізований регіон, і там більша частина людей мешкає у великих містах. Тому якщо ти виїжджаєш з міста і потрапляєш до селища, там дуже коротка дорога. Тому люди часто їздять до міст. Дуже багато людей їздять між містом та селищем. Я думаю, що церква бере не гроші, а продукти саме там. І вони з цих продуктів намагаються годувати людей. Але ви розумієте, що 2 рази на тиждень їсти для людини – це дуже мало. А якщо людина має якісь захворювання, повертаючись до теми, яка дуже поширювалася у СМІ декілька тижнів тому, про голодні смерті. Так, воно ми не можемо триває, сказати ми не можемо про зрозуміти, це. Чи є вони, чи немає їх. Тут потрібно визначити дефініції, що таке голодна смерть. Бо встановити, що ця смерть саме голодна, не може навіть лікар. Бо це комплекс факторів. Це, звичайно, виснаження, тому що людина не отримає потрібних для життя продуктів. Це, звичайно, люди, які є літнього віку. Вони мають якісь хронічні захворювання, які можуть загострюватися на фоні відсутності ліків і відсутності нормальної їжі. І тоді людина помирає. Від чого вона померла? Від голоду? Чи від яких сопутствуючих факторів? Це важко зрозуміти. Але наводячи той приклад Комунара, який я наводив трохи тому, комендант цього міста нам сказав, що у його селищі вже 5
випадків, коли люди померли від виснаження. Але лікарі у офіційних документах пишуть, що це був серцевий напад, тому що вони бояться писати, що людина померла саме від виснаження. Бо... А чому вони бояться? Це ж окуповані території, і здавалося б, ДНР, так званому ДНР, ЛНР, це було б навіть на користь, що от, мовляв, там українська влада не годує і так далі. Я не дуже думаю, що це було б їм на користь. Я думаю, що вони теж мають свої власні зобов'язання перед кимось. Угу. І вони теж не дуже хочуть, щоб хтось поширював інформацію, що люди на тих територіях, де ДНР, ЛНР, помирають від голоду. Я думаю, що вони в цьому теж не зацікавлені. Я думаю, що вони, звичайно, хотіли б нагодувати людей, але вони не мають для того ні ресурсів, ні навичків. Це моя власна думка. Йому потрібно розуміти, от давайте поглянемо, наприклад, Донецька, та місто, яке знаходиться майже вплотную, впритул, так. Впритул до Донецька, Макіївка. Це велике місто, 350 тисяч людей до війни. У Донецьку працює гуманітарний штаб Ріната Ахметова, і їжу роздають людям. До Макіївки фонд Ахметова потрапити не може. Його туди не пускають. Чому не пускають? Вони не можуть домовитися із міською, тими людьми, які називають себе міською владою Макіївки. Тому що вони до них зробили такі требування. Якщо ви хочете роздавати гуманітарну допомогу від штабу Ахметова, перекладайте її з пакетів, де написано, що це від фонду Ахметова, до наших пакетів. І ми будемо говорити, що це наша допомога. Але це протирічить міжнародній практиці, так не робиться у світі. Тому жителі Макіївки можуть отримувати допомогу лише приїхавши до Донецьку. Для них спеціально зробили пункт видачі цих продуктів. Віці, ну якщо теоретично... І не всі люди можуть до туди доїхати. Якщо теоретично фонд Ахметова ставить за мету не піар, а ставить за мету дійсно допомогу, то в чому проблема тоді перекласти ці пакунки? Якщо дійсно там фонд Ахметова настільки переживає за своїх співгромадян, чому тоді б не перекласти, мовно кажуть, ці пакунки, там, ну нехай це буде від, там, від когось, але там, не дати померти людям, якщо вони дійсно кажуть про те, що вони не хочуть, щоб люди помирали? Я можу відповісти на це питання, хоча я не працівник фонду Ахметова, але так, я дуже добре знаю, чому так робиться. Це рекомендація міжнародних агентств, зокрема World Food Program, з якою фонд Ахметова дуже тісно співпрацює. У всьому світі це є практика, яку використовують усі гуманітарні фонди, особливо частні, приватні. Це робиться із двох причин. По-перше, щоб ніхто не сплутав цю допомогу із іншою. Щоб не було, як у разі, якщо якийсь випадок трапляється, наприклад, якщо там якісь продукти, якісь продуктові набори не однакові, щоб можна було зрозуміти, на якому етапі це відбувається. Якщо хтось отруївся чимось, щоб можна було довести, щоб не було провокацій. Це перше. І друге, це щоб не було перепродажі. Тому для того усі істочники маркуються. Тобто Міжнародний Червоний Хрест, як і ЮНІСЕФ, вони мають своє маркування. І кожні окремо. Тому, наприклад, якщо я чую такі вимоги, щоб уся допомога йшла через Червоний Хрест, у світі так не прийнято. Взагалі кожна організація має своє власне маркування, і приватний фонд також слідують до цих рекомендацій. Я чому не почав говорити про Донецьк і Макіївку? Тому що, кажучи про усі міста та містечка у Донецькому регіоні, ми маємо розуміти, що кожне з них часто має свою власну так звану владу. І часто вони не контролюються центральним керівництвом у Донецьку. Якщо порівнювати життя у Донецьку із життям у менших містах регіону, то в Донецьку дійсно є якийсь порядок, бо там є якісь інституції.